продовжуємо цикл програм, де будемо розповідати про людей. З ініціативи Ганни Гопко, мережі захисту національних інтересів АНС, ми продовжуємо сьогодні своє спілкування у славному місті Дрогобичі. Після реформи децентралізації це велике об'єднане ОТГ, до якого приєднали ще 33 населених пункти. А це люди. Це різні люди з різними ідеями, з різними баченнями, але з одною великою метою – жити добре в своїй країні, змінювати своє місто і довкола творити нашу українську державу. Я хочу запросити до розмови людей, які є небайдужими, які були депутатами, які є депутатами, які будуть депутатами місцевих рад, за якими стоїть багато людей, які працюють в місцевому самоврядуванні. Тобто люди, які не байдужі до того, як розвивається їхнє місто. А найголовніше, що вони мають багато ідей, вони мають велике, невтомне бажання працювати і змінювати довкола себе. Більше того, ставити завдання саме собі. А що ж я можу зробити для своєї держави, для свого міста, для тих людей, які є поруч біля мене. Тут велика команда гарних людей, які сьогодні спільно разом представляють одну збірну, яка доєднує інших людей, яка буде розповідати про свої ідеї. Отож, я хочу запросити до розмови Юрія Кушлика, який працює в міській адміністрації, є новообраним депутатом, який представить свою команду тут людей, яка є. І скажу вам відверто, що, напевно, ви багато чули про Дрогобич, бо неодноразово в мережі АНС голова міста розповідає про ці успіхи. Тарас Кучма і сьогодні тут зі мною люди, які є поруч, це люди, які творять зміни. І я хочу запросити Юрія, щоб він сказав, а що ж в майбутнє 5 років ваша команда буде робити в місті? Яким чином ви будете це змінювати? Які у вас є ідеї? І взагалі, що є харизмою для вашого міста? Що є таким особливим в вашому місті? І що у вас є в планах змінювати разом з громадою? В першу чергу, мабуть, про ті магніти, які в нашому є місті: Сіль, Церква, Площа. Докладніше розкаже Ігор Чава, який просто є фахівцем над цією справою в нашій команді. Люди, які тут присутні, творили місто Дрогобич, і зараз вони творять уже об'єднану територіальну громаду. Багато хто з нас працює в різних галузях, і я думаю, що основною такою проблемою, мабуть, з тим, що ми зараз стикнулися, як депутати вже територіальної громади, це об'єднати людей навколо себе, це залучити і відновити ту довіру, яка є, яка повинна бути. Адже дрогобичани повірили в нас, вони проаналізували наші результати і довірили нам продовжити цю роботу, ту працю на громаду. Тепер ми зустрілися з такими ж питаннями в об'єднаній територіальній громаді. І ті люди, які мешкають в навколишніх селах, ми хочемо, щоб вони повірили в нас, що ті зміни, які відбуваються і відбулися вже в Дрогобичі, вони так само будуть відбуватися і у всіх тих селах. Ті спроби, ті намагання і ті перші кроки, які ми робимо лише для того, щоб ми стали одною великою дружною сім'єю. Адже, напевно, тої єдності бракує не лише у нас, а й бракує і в цілій нашій державі. І якщо вона буде, то ми зможемо зробити набагато більше, і ми зможемо просто пишатися не лише містом, а взагалі своїм Франковим краєм. Дякую, Юрій. Я знаю, що ви за фахом спортсмен. Спорт просто в моєму житті присутній надзвичайно багато. Та я є президентом футбольного клубу «Галичина». Той, хто є спортсмен, хто пройшов через важкі випробування тренуваннями, він є наполегливий, і ота боротьба чесна, вона завжди присутня в спорті, тому що потрібні правила. В політиці воно трошки по-іншому. І ще спорт – це дисципліна. Ігор Чава – людина, яка про Дрогобич найбільше може показати, розказати і, напевно, основні свої ідеї реалізовуючи, творити його туристично привабливим. Він розкаже нам про магніти, про те, що сьогодні притягує до Дрогобича, але найголовніше, як технологічно це виконати. 5 років тому, коли ми почали розвивати в місті туризм, ми написали стратегію і розуміли, що відносно неї потрібно буде рухатися. Ми побачили всю особливість міста, побачили його історію, людей, які тоді цікавих. Розуміли, що інші міста, які давно вже є туристичними, не цілком вже настільки є часу, є привабливими, і ми розуміли, що ми цю нішу можемо зайняти. Відповідно, ми почали відносно неї рухатися, і ми зробили брендинг Дрогобича. Ми навколо розвитку туризму об'єднали владу, громаду і бізнес, і багато проєктів, які ми реалізовуємо в рамках туристичної стратегії, інвестуються, власне, зі сторони бізнесу. Звичайно, що велика підтримка є влади, тому що вона за це започаткувала, бо без ресурсу міського було б це дуже важко рухати, але бізнес побачив, що влада робить кроки, і вирішив до цього процесу також доєднатися. Нашими магнітами це є історія, люди, архітектура,
цікаві пам'ятки сакрального мистецтва. Це церква Святого Юри, яка внесена в спадщину ЮНЕСКО, одна з найкрасивіших дерев'яних церков. Готичний костел, одна з найбільших хоральних синагог в Східній Європі, в проміжку між Варшавою та Києвом. Але нашою особливістю, нашою історією, нашим всім це є Дрогобицький сталеварний завод. Це найстаріше діюче підприємство України, унікальне взагалі в світі, і ми переймаємося його долею. Ми піклуємося про нього, воно зараз є не в найкращому стані, воно може бути в кращому, і зараз є нове керівництво на цьому заводі, і ми спільно з ним будемо його розвивати, щоб воно стало великим туристичним магнітом не тільки нашого міста, чи ОТГ, чи області, а цілої України, тому що ми розуміємо, що таких об'єктів в державі немає, є у нас, і ми будемо це розвивати. Тобто квитки, я так розумію, продавати на те, щоб подивитися, як виглядає таке підприємство, буде міська рада. Так і продавали, і тепер знову так продавати. Тобто ми розуміємо, що тут можна з одного виду діяльності, з нібито звичайних створених робочих місць показати, наскільки, показуючи цю роботу, привабити до міста. Тут серед нас є команда і жінок, і чоловіків, тих новообраних депутатів, представників місцевих рад і людей, які працюють в місцевому самоврядуванні, тих, хто розуміє, що кожне щось, що буде асоціювати його з Дрогобичем. Для мене, наприклад, це так само цей Лев Скоп, який розказав про цю церкву, так, який на дощечках якого ми і в парламенті 8-го скликання і в комітеті євроінтеграції, в Кабінеті міністрів малювали на гонтинах, а потім майже $500 000 гривень залучили для того, аби допомагати реабілітувати наших військових. Отож, церква Юра у Дрогобичі, на якій замінювали ці гонти, реставрували її, сьогодні є тим магнітом, до якого дійсно тягнуться і знають зі всієї країни. Я знаю, що вийде ряд фільмів, де знімався почесний дрогобичанин Лев Скоп, і він ще більше буде розповідати про ваше місто, але найголовніше про те, що сьогодні ви, прийшовши на площу в центрі Дрогобича, побачите такі місця, які, напевно, опинившись, ви будете думати, де це в Європі? Можливо, це в Польщі, можливо, це в Німеччині, можливо, це в Франції. А це Україна, це місто Дрогобич, це гарна площа, де дуже багато нового ви зможете побачити. Мама, я в Дрогобичі. Ми продовжуємо нашу розмову, і зараз у слово я запрошу Тараса Кучму. Це людина, яка творить зміни, яка з командою ще наступних 5 років буде їх творити в Дрогобичі. Це вперше, коли Дрогобич вдруге довірив меру бути і не змінювати свого місця. Це багато викликів, які сьогодні може отримати мер, бо доєдналося 33 населених пункти, і це не просте завдання. Тут є і можливості, але тут є певні, скажімо, такі виклики, з якими треба буде боротися. Але найголовніше те, що дуже багато інновацій, дуже багато того, що можна зробити в місті, це творить людина. Творить людина з командою. І наш сьогодні гість Тарас Кучма – це людина, яку знають всі, яка не побоялася в ті важкі часи для України поїхати на схід і захищати нашу державу. Але коли люди обрали і довірили стояти тут на сторожі внутрішніх питань, змінювати місто, господарки, тут так само, знову ж таки, ці всі навики, стійкості, дисципліни, вони знадобилися. Тобто ми говоримо про людей, які мають за собою певні свої історії успіхи, які самі себе зробили, які сьогодні і далі, об'єднуючись в команду, можуть творити зміни. Отож, Тарас Ярославович. Хотів би сказати про те, що нічого особливого ми не видумували. Ми просто вчилися розуміти те, що потрібно громаді. Обрали, я один такий нюанс скажу, обрали в основному це місто. Якщо взяти всі населені пункти, які до нас доєдналися, тут була така обережна недовіра і не знати, от що буде з нами, бо це є місто нас поглине і так далі. І коли от ви попередньо говорили про те, що є самим таким важливим і що робить ту громаду такою міцною, монолітною, це є поєднання бізнесу, влади і громади. Але я би хотів сказати, що над тим всім стоїть одне і дуже важливе – це цінність. Це цінності, які громада для себе вибирає. То ми хочемо, щоб наше управління, щоб наші критерії урядування були збалансовані на цінностях. І от як поєднати цінності, наприклад, Медвежі з Броницею, як поєднати цінності болехівців зі стебничанами, як поєднати цінності дрогобичан з Почаєвичами, Раневичами і так далі, і тому подібне. Як знайти оту ниточку, яка би нас всіх шила і створила оту сильну об'єднану територіальну громаду, для чого ми всі і працюємо. Я завжди на своїх зустрічах кажу, що ми вже всі одна сім'я.
Але розумієте, одружитися – це не означає побудувати сім'ю. Це ми так, нас одружили, когось силою там запхали, когось по коханню великому, а когось по ненависті навпаки, всяке буває. Але ми вже одружені. І нам треба будувати свою сім'ю, і не в кожному в окремій кімнаті, а ми повинні розуміти, що це наша спільна будівля, наш спільний будинок, і в цій спільній будівлі нема уборн окремих, туалетів, кухонь, а в нас є хата, в якій хаті треба жити. І кожен в цій хаті повинен виконувати свою функцію. І в нас є цінності, в нас є культурні цінності, в нас є цінності пріоритетні бізнесові, в нас є цінності туристичні, в нас є цінності, на які ми повинні спиратися і які ми повинні вдосконалювати і показувати всім, що наші цінності, вони для нас є важливі і ми їх будемо розвивати. Супер. Я знаю, що багато ідей, які є, навіть запозичував Київ. Я знаю, що Віталій Кличко дуже любить ваше місто, любить сюди приїздити. Я знаю, що тут є особливо, чим ви можете пишатися за попередню каденцію, бо це була велика віра в те, що ви зміните площу. Мене навіть сьогодні здивувало, я побачила, у Львові я такого не бачила, скажу вам чесно, коли спеціальна стріла прибирає сніг. Тобто я розумію, наскільки ви бережете те, що ви робите, тобто ви вмієте його певним чином доглядати. Не важливо створити, а важливо ще вміти це зберегти для наступних поколінь. От для мене це приклад такого європейського міста, коли ми бачимо, що і технології не такі, як історичні, там ще совкові, а дуже такі вже з любов'ю. Ви підходите з тим, щоб навіть цей сніг збирати так акуратно, щоб не пошкодити того всього, що ви створили. Оце дуже важливо. Як ви розумієте, що навіть оце втримати, зробити, а далі втримати? От як вам це вдається? Хотів би відзначити те, що дрогобичани особливо люблять Віталія Володимировича. Дрогобичани натхнені тим, що от ми маємо місто побратима, співпрацю з столицею. Я думаю, не кожне місто в Україні може погордитися тим, що з мільйонником, зі столицею в нас є така співпраця. Це наша цінність, ота історична цінність, туристична цінність, це серце Дрогобичини, і що ми його можемо так зробити, щоб ми всі гордилися. Не тільки дрогобичани, а й вся Україна гордилася тим, що є от таке місце, яке можна показати, представити Європі, туристам, іншим людям. І хотів би сказати, що якщо ми зробили це, добилися цього, як воно важко вдалося нам, тому і ми так бережемо це. Тому що якщо воно прийшло легко, тому якось то з легкістю, там дали дефреровські якісь проекти, дали там ще якісь гроші соцекономрозвитку, дали по якихось програмах гроші, і громада до цього не долучалася. Тут у нас були і дефреровські проекти, і гроші громади, і бізнесу, і долучилися всі. І воно дуже важко йшло, ми дуже важко переживали ці, навіть коли дерева різали, коли висаджували нові дерева, коли ставили пам'ятники, коли робили алейки, воно все надзвичайно важко нам вдавалося. І от чим важче ми то перемогли, переступили, тому ми це стали берегти. Тому що важче дається, що пропускаючи через себе, тому це хочеться зберегти і хочеться передати іншим в такому стані, в якому ми би хотіли, щоб нам це передавалося. Тому оці цінності про те, що ми зараз думаємо не про себе, нам треба жити добре. Ми повинні все зробити для того, щоб не чекати, що нашому поколінню буде добре. Але це добре, що ми набули, що ми зробили. Ми хочемо передати іншим і вчимо це інших берегти. І мені дуже подобається, що в ці процеси включається наша молодь, діти. У нас є дитячий парламент, дитяча рада, яка функціонує, яка дає ідеї, яка просуває ті ідеї. І я був дуже щасливий від того, що вже долучаються діти зі сіл, які хочуть бачити, що в Дрогобичі відбувається, хочуть в себе в селі то зробити такі самі площі. От Стебник, в них ідея зараз номер 1 – зробити площу. І я думаю, що ми її зробимо. І ще, дай Бог, цього року ми зробимо так, щоб на ту площу могли приїхати і подивитися всі. І Стебник має не гіршу площу, ніж в Дрогобичі. Тому я думаю, коли ми всі зрозуміємо одну річ, що ми є одна сім'я, то, що я говорив попередньо, і що нам жити разом, і нам треба творити ту нову сім'ю, розвивати її, і все буде гаразд. І ми переможемо всі ті невдачі, бо зараз дуже важко. І в економічному плані, і в моральному плані, і в психологічному плані. Тому що ковід, він вносив всі свої
зміни, адже дай Бог, щоб ми витримали це все і щоб ми з гідністю і честю могли будувати далі, розвивати наші території. Бачите, спільна дія – це то головне, саме від чого залежить результат. Бо команда працює на результат. І мені здається, що дуже важливо, щоб ми чітко усвідомили, що кожен на своєму місці має добре робити свою роботу. Тоді це результат буде усієї команди. Ми тут так плавно перейшли до Стебника, і я думаю, що наступне слово ми передамо саме старостинському голові. Отож, Стебник – це місто, яке є зараз в великому ОТГ, Дрогобицького ОТГ. Але дуже важливо, що треба зберегти міста, зберегти їх історичну особливість. І ми маємо, коли згадував голова, згадував, власне, про те, що площа може бути такою самою схожою, яка є в центрі міста Дрогобича. Отож, я хочу сьогодні новообраного старосту запитати, які у вас є плани, чи вдасться це зреалізувати, і як вам, чи комфортно в такому об'єднаному товаристві щось мріяти, творити саме для вашого міста, для нової тепер Старостинського округу? Доброго дня. Стебник – це місто з великою історією, це місто магдебурзького права. Зараз вступає в нову епоху свого розвитку як складова великої Дрогобицької ОТГ. Чи комфортно нам працювати? Комфортно, бо ми є частина однієї великої команди і хочемо, щоб наше місто було безпечне, комфортне. Хочемо в Стебнику зреалізувати всі ці позитивні практики, які були в Дрогобичі, і не лише в Дрогобичі. І гадаю, що для нас є достатньо потенціалу, яким володіє місто Стебник, для того, щоб це все виконати. Бо Стебник насправді є місто унікальне, з яскравими креативними людьми, з потужним економічним потенціалом, який просто потрібно зреалізувати. Потужний потенціал – це є наші мешканці, це є наша молодь, у нас надзвичайно креативна молодь, яка включилась у всі ці управлінські процеси, економічні процеси, і сподіваюся, що Стебник вийде на новий рівень розвитку. Ми з вами говорили, ви кажете, що вони навіть беруть участь у проєктах, я так розумію, залучення європейських коштів, фонду державного розвитку. Тобто це люди, які мають ідеї, як творити своє місто. І простори сучасні нові, і нові технології. Тобто це є те, що притаманне сьогодні, де ви кажете, дійсно, де є молодь, де є люди, де є небайдужі ті, хто хочуть творити зміни. Однозначно, все, що робиться в місті, це робиться заради молоді, адже якщо в Стебнику не буде молоді, то все інше не має особливого змісту. У нас є дуже потужна громадська організація «Новий Стебник», які, направду, включились всі ці процеси. От зараз ми спільно готуємо з громадою значну кількість проєктів вже зареєстровано 15 проєктів в обласному конкурсі проєктів місцевих ініціатив. Готуємо і інші грантові програми. Але зараз такий період, де ми просто аналізуємо наш потенціал, наші можливості, визначаємо наші цінності, і будемо приступати до реалізації всього задуманого. Але я знаю, що ще дуже багато є дискусій і тем, які обговорює і де згадується Стебник, це є екологія. Є певні питання, які важко самотужки справитися. Я знаю, що це буде вашим завданням голови і Тараса Кучми, власне, залучити ресурси, і в тому числі європейські кошти, можливо, тих, хто може допомогти з певними обставинами, коли ресурс був забраний, а проблеми залишились на місці. І от сьогодні, я би тут навіть ще додала, що Остап Єднак, тут особлива увага тобі, і ти мусиш звернути на це увагу в нашій команді АНСу, щоби, можливо, таким пілотним проектом для України, для тих міст нашої великої держави був саме місто Стебник, до якого треба привернути увагу, бо це екологічне питання, я вважаю, сьогодні номер один, де треба шукати і допомагати шукати цього ресурсу, можливо, і в фондах європейських коштів. Ми маємо говорити як про переваги, які можна отримати, можливості, але й певні проблеми чи певні загрози, з якими можуть стикатися громади. Отут треба буде допомагати. Коли ми говоримо про команди, і як говорив голова міста, є щось дуже особливе. Особливе, яким чином урядувати. І оце урядування полягає в тому, що можливо запроваджувати щось таке, що до того не було притаманним, звиклим. Я знаю, що в вашому сьогодні, в вашому ОТГ комісія, яка працює, яка є сучасною, є міністерство в нашому кабінеті міністрів, але ви зробили комісію, власне, трансформації, IT-технологій, тобто щось дуже сучасного, інноваційного. Як ця комісія може допомагати сьогодні місту? Я знаю, що Дрогобич визнаним розумним містом, але що особливого, які плани є саме в вашій комісії? В дійсності, в Дрогобицькій міській раді створена нова комісія, це постійна депутатська комісія з інформаційних технологій, креативних індустрій, туризму та інвестицій. Станом на сьогоднішній день у нас є грандіозні плани, тому що фактично в місті Дрогобичі люди проживають ті, які хочуть тут жити.
розвивати і творити. Багато бізнесменів, такі є навіть в нашій команді, такі як Юрій Чигирин, який хоче зробити це місто IT-містом. І ми хочемо йому в цьому допомогти. Тобто, перш за все, створюється зараз місцева програма, вже її склад, є комісія щодо формування відповідного IT-навчання в школі. Запроваджується на основі вчителів інформатики у школах, які, крім того, за рахунок франшиз, які будуть створені в новоствореному закладі «Зефір», навчання відповідних викладачів, які будуть після навчання самих учнів додаткові класи щодо відповідних IT-сфер. Щоб самі учні, які закінчують відповідну школу, вони вже мали певні навики і могли навіть не вступати в певні вузи, могли працювати в певних сферах. Це такий основний у нас напрямок, такий далекоглядний. Крім того, в нас створюється відповідна нова платформа щодо залучення інвестицій. У нас є дуже хороший сайт Дрогобицької міської ради, інформативний, який працює, але ми вирішили доповнити ще одною платформою, з якою ми зможемо вийти на Європу і на світ, тобто яка буде розкручуватися щодо залучення інвестицій з інших країн світу. Буде зазначено, які ми є відкриті з боку міського голови, з боку всіх органів влади, де будуть відео від міського голови планується, тобто зараз пишеться текст, збирається вся інформація, і цей сайт, ця платформа зі всім, що в нас є в місті, особливого, буде показуватися в інших країнах світу, залучення наших товаришів, друзів, які допомагають нам з Сполучених Штатів, також і з Європи. На мою думку, місто, яке найбільш приємно для життя, це місто 100 тисяч. В Європі 100-тисячники і в Америці це є люди, де живуть в тих містах і ніколи навіть не їздять в область, тому що там все є. Там великі компанії, там є, заходить бізнес, люди отримують в тих місцях і все. В даному випадку у нас Дрогобич це є саме таке місто. Це велике промислове місто в минулому і буде, я думаю, що велике промислове місто в майбутньому. Місто IT. Дуже дякую. Ви направду показали те, що ваше місце може бути локомотивом і, можливо, прикладом для інших міст. Як повторювати, наслідувати. І те, що Ігор, я знаю, переймався бренд, було б дуже добре, якщо б в Україні було багато створених брендів міст, і це би говорило вже само за себе. Коли яку історичну цінність має, чи так магдебурзьке право, чи те, що історично, ми знаємо, що сьогодні йде боротьба, і при захисті національних інтересів ми завжди згадуємо, що в нас крадуть нашу історію. Фактично, містами ми можемо зберегти цю історію людей, які цю історію творили в цих містах, і, власне, сучасні технології допоможуть поширити інформацію по світу. Бо, направду, ми сьогодні в місці, яке має чим пишатися. Бо його сьогодні творять люди, які є небайдужими, які мають вже особливі знання і можуть їх допомогти поширити іншим містам України, а окрім того, стати таким, що Україна буде представлена, можливо, в інших країнах якимсь містом, яке для них буде більш близьким. І тут, мені здається, кожне місто, яке швидше добіжить до того іноземця чи до будь-яких інших людей світу, буде розказувати про щось особливе, щось нове, щось неймовірне. Можливо, те, що вирізняє з-поміж інших міст. Тому ми сьогодні цю світову історію писали у Дрогобичі з гарними людьми, з новообраними депутатами міської і районної ради, з головою, який прийшов до нас. Так, ми мали історію зробити це в інший спосіб, зайти до голови, а голова прибіг в час перерви до нас, аби кілька хвилин приділити уваги і розповісти про щось дуже особливе. Дякую вам.